У 2018 році Туреччина створила космічне агентство, а в 2019 році оголосила про космічну програму країни, а також про космічну місію з екіпажем. На Міжнародну космічну станцію відправиться пілот турецьких військово-повітряних сил Альпер Гезеравчи, в той час системний інженер турецького виробника ракет «Рокетсан» Чехангір Атасевер був обраний в якості резервного кандидата. Ердоган цього тижня три дні поспіль скасовував свою передвиборчу програму після того, як, за словами турецьких посадовців, підхопив кишкову інфекцію. Турецькі посадовці намагалися розвіяти занепокоєння щодо здоров'я 69-річного лідера напередодні президентських і парламентських виборів, які відбудуться наступного місяця. Ердоган, який переніс операцію на кишківнику в 2011 році, править Туреччиною з 2003 року, спочатку як прем'єр-міністр, а з 2014 року – як президент.